Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і далі коротко про головні події дня. Сьогодні стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Понад 200 тернополян взяли участь у мітингу «Реквіємі», присвяченому річниці з дня перепоховання Тараса Шевченка. У Тернополі завершується всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Представники Червоного Хреста вчили тернополян надавати першу допомогу. Цього року під час тестування вигнали одну учасницю ЗНО за те, що вона користувалась мобільним телефоном. Згідно із правилами, це заборонено. Інцидент трапився в одному із пунктів у Тернополі. Відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк повідомив, що абітурієнтка зможе перездати незалежне оцінювання наступного року. Зазначу, сьогодні стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Перший предмет – математика. У Тернопільській області на цей предмет зареєструвалися 2300 учасників. Із них з'явились 94%. Під час проходження тесту з математики учасник ЗНО заборонено користуватися лінійкою, олівцем, циркулем та калькулятором. На виконання усіх 33 завдань абітурієнти матимуть 180 хвилин, тобто 3 години. Якщо правильно виконати усі завдання, учасник ЗНО набере максимальну кількість 64 бали. За годину до початку реєстрації на ЗНО під пунктами тестування збираються учасники незалежного оцінювання. Готувалася, тому що мені потрібен цей предмет на спеціальність. Я планую поступати в Прикарпатський національний імені Стефаника на журналістку. Кафедра журналістики. Так, там цього року ввели математику, завжди була лише історія і українська мова, а цього року і математика або іноземна мова. Приїхала разом з донькою, щоб підтримати її, щоб вона менше хвилювалася, бо я, напевно, що більше хвилююся, як вона. Напевно, завжди батьки більше хвилюються, ніж діти. Звичайно, готувалася, хвилююся трішки. Не знаю, математику вибрала, бо думаю, що з математикою є більший вибір професії, і також думаю, що якраз здам з неї всі тести добре. Нововведенням цьогорічного незалежного оцінювання є те, що випускники професійних технічних училищ та коледжі з 2018 року також складатимуть тестування. Навчався в технічному коледжі імені Івана Полія. У нас там проходило, як здаєте, ЗНО з математики, з української мови, то можна їхати в Словаччину, там є технічний університет, проводиться навчання на українській мові. І поступлення там, де без екзаменів, легше сказали, що там буде вчитися. І так само хочеться там вчитися на автомеханіку. Загалом у Тернопільській області ЗНО з математики здавали у 9 пунктах тестування. В 9 пунктах тестування, в тому числі 6 пунктів в місті Тернополі, і ще по одному пункту тестування створено в місті Бучач, Кременець і Чортків. В цілому математику не особливо вибирають як предмет тестування. Наступний тест ЗНО пройде 24 травня з української мови і літератури. На нього цьогоріч зареєструвалася рекордна кількість учасників – 10 200 осіб, що майже вдвічі більше, ніж минулого року. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. В селі Білокриниця Зборівського району зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Цей випадок лабораторно підтвердили фахівці Львівської лабораторії ветеринарної медицини. Там працювали фахівці Держпродспоживслужби. Її працівники сьогодні зробили обхід кожного двору Білокриниці та дізналися, скільки свиней є у господарствах. Також за допомогою спецслужб обмежили рух транспорту з населеного пункту, обгородили територію села, встановили обмежувальні знаки. Карантин діятиме 40 днів. Детальніше про ситуацію у Зборівському районі щодо випадків захворювання свиней на чуму спеціалісти Держпродспоживслужби області прокоментують завтра о 9:30 ранку. Про це телефоном повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби в області Наталія Грисько. Понад 200 тернополян взяли участь у мітингу «Реквіємі», присвяченому 157-й річниці з дня перепоховання Тараса Шевченка. Біля монумента Кобзаря відслужили поминальну панахиду та поклали квіти. На місці події побувала наша знімальна група. Тернопільський школяр Денис Білоус до пам'ятника Тараса Шевченка прийшов разом з друзями.
Каже, про відомого поета дізнався з розповідей учительки. Тарас Шевченко дуже талановитий письменник. Його садили часом в тюрму в Росії і не давали жити в Україні. За те, що він дуже любив українську мову, а його дуже любили в інших країнах і не хотіли його відпускати. Третьокласниця Настя читає твір з Кобзаревої поезії «Думка». Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тернополянка, науковець Ольга Збожна розповідає, приходить до Шевченка щороку, аби вшанувати великого Кобзаря. Мене до Шевченка привіло його праця. Його боротьба за незалежну Україну. Я в свій час писала статті про перезахоронення Шевченка. Їздила до Канева неодноразово на ту могилу. Я бачила, як перезахоронення їх. Возили ми студентів туди, щоб вони подивилися. Березня 1861 року Кобзаря поховали на Смоленському кладовищі у Петербурзі. Через 40 днів після його смерті члени української громади в Петербурзі перевезли тіло митця на рідну українську землю. 22 травня його перепоховали на Чернечій горі у Каневі. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. У Тернополі завершився всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Півтисячі дітей взяли участь у кінокастингах. Протягом 3 днів на фесті відбуваються кастинги від Одеської кіностудії на потенційні ролі потенційних кіногероїв і на фільм Олеся Саніна «Довбуш», який вже буде відзніматися в липні цього року. На кастингу пройшло 140 діток. На кастинг фільму режисера Олеся Саніна підбирали трьох акторів – двох хлопчиків і дівчинку – Олексу Довбуша і його брата та сестру в дитинстві. Я знала, що Тернопілля рясно всіяне талантами, я була морально готова до цього. Ну, скажу, що дітки мене приємно вразили, вони настільки відкриті, наскільки амбітні, наскільки такі цікаві, розвинені і зовсім не закомплексовані. Ми шукаємо конкретно дітей, які візуально схожі, по-перше, по-друге, за темпераментом схожі, ну і, власне, харизматичні, ігрові такі, щоб розуміли задачу, розуміли, щоб що від них вимагається. За 3 дні фесту у кастингу на цей фільм взяли участь майже 150 дітей. Я мріяла давно стати кіноактрисою. Я йду до цього поступово, кроками. Мені подобається взагалі бути актрисою. Я відчуваю на сцені себе вільною. Ну, це просто моє. Мені було трохи страшно. Я хвилювалася, але старалася тримати себе. Мені діалог сподобався, ніби не так і складно, але все рівно трохи є хвилювання. Вийшла та дівчина? Ну, там же зайшли. У третій день кінохвильки в кастингу від Одеської кіностудії демонстрували свої акторські здібності підлітки і дорослі. Школярки Софія і Валерія кілька років займаються в театральній студії. Це в мене так вперше і дуже цікаво, що там, і хочеться спробувати. Така можливість у нас в Тернополі не завжди випадає. Грала в багатьох виставах і теж хочеться спробувати в чомусь такому новому. Надіюся, що мене візьмуть в кіно. Такі умови, кардинально змінить свою внешність. Тобто стиль, імідж, можливо, прическу. Відзняті відеодіалоги переглядатимуть кастинг-директори, а далі створять відеобазу потенційних кіноакторів. У перший день прийшло 280 дітей. Ми тут божеволіли, бо коли в Одесі проводили, перший день було 20 в Одесі, а другий день було 50. Є дуже у вас хороші хлопчики і дівчатка, якщо брати дітей. Дорослі теж цікаві, в кожного своя родзинка. Талантів багато. Чесно, мені дуже сподобалося, як люди в вашому місті, так саме місто. Я їхати звідси не хочу. Катастрофічно. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, новини. До 100-річчя створення Товариства Червоного Хреста України його представники на театральному майдані Тернополя вчили усіх охочих надавати першу медичну допомогу. Побувала на акції наша знімальна група.
Яка ефективність нашої роботи? Спочатку ми маємо забрати її в мам. Що ми починаємо? Перевертаємо дитину і стукаємо між лопатками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це в більшості випадків це вже може, має допомогти. Коли ні, ми перевертаємо дитину на іншу сторону і шукаємо, скажімо так, кінець мечеподібного відростка і чуть-чуть нижче, кінець грудини. І чуть-чуть зміщаємось в ліву сторону. Бо з правої сторони на спочинка ми чуть-чуть вліво і даємо так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це називається прийом Гемліха. Сьогодні представники Червоного Хреста показують людям, як надавати першу медичну допомогу. І тернополянка пані Тамара активно задавала питання членам Червоного Хреста. Пані Тамаро, що дізналися нового для себе? Я вже не в перший раз, мені розказують учасники Червоного Хреста різні такі моменти, я тут на площі навіть бачила. Настільки корисно, настільки, ну, наприклад, ну, в житті, напевно, треба знати кожному, як допомогти. Дуже, дуже корисна інформація і своєчасна, напевне, і безкоштовна, для всіх доступна. Дуже хороша така акція, програма така дуже гарна. Побувавши на цьому майстер-класі, чи змогли би ви, власноруч, допомогти людині? Однозначно. Мені здається, що я вже готова любому. Стільки випадків буває такої безглуздої, непотрібної смерті. Напевне, що ну, можна попробувати допомогти хоча б. Члени Червоного Хреста показували, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як зупинити кровотечу, як допомогти людині, яка вдавилася шматком їжі. Майстер-клас відвідали майже 30 тернополян. Ми часто з хлопчиком нашим і плануємо відвідувати такі місця, там, наприклад, десь Карпати, де є небезпечно, можна сказати, де є багато небезпек, і це дуже пізнавально спробувати побачити ще раз, засвоїти ці знання. Ну, в принципі, вони були, але ще раз їх засвоїти. Про відновлення дихання це було найбільш, мабуть, новий матеріал. Досить ефективно і дуже просто робиться. Що ми починаємо? Ось такий тур. Далі ми робимо цей язичок і його загинаємо. І замотуємо. Я часто запитував, що перше треба, перш за все треба робити. Всі казали, треба зразу йти і допомагати. А більшість людей про власну безпеку навіть не думають. Перш за все треба подумати про власну безпеку. На жаль, в нас люди це дуже мало знають. За кордону навпаки, люди набагато більше цим цікавляться і допомога за кордону набагато ефективніша. Тобто, якщо навіть при зупинці серцебиття, коли є зупинка дихання в людини, якщо допомога надається перші 10 хвилин, ефективність до 70%. У нас ніхто не знає і все дуже плачевно закінчується, більшість випадків. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Понад 50 тернопільських поліцейських з 23 травня допомагатимуть столичним колегам забезпечувати порядок в Києві під час проведення фіналу Ліги чемпіонів УЄФА. Правоохоронці працюватимуть в стані готовності до ситуації підвищеної терористичної загрози. До фінального поєдинку Ліги чемпіонів будуть залучені для охорони громадського порядку зведений загін головного управління національної поліції та патрульної поліції. Будуть залучатися при проведенні масових заходів. Всі поліцейські забезпечені всім необхідним. Сьогодні у Заліщиках фінішував районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У ній взяли участь 168 дітей віком від 12 до 16 років. Продовж двох днів учні змагалися в естафетах, демонстрували вміння володіти зброєю, муштровий впоряд, інтелектуальні здібності та власні таланти. На всеукраїнському рівні гру «Сокіл Джура» проводять з 2012 року. На даний час уже визначили переможців джури. Про це телефоном розповідає вчитель загальноосвітньої школи села Дзвинич Оксана Штокалюк. Третє місце зайняла команда загальноосвітньої школи перших других ступенів села Лисичники. Друге місце зайняла команда перших-других ступенів села Бедриківці. І перше місце зайняла команда перших-других ступенів села Дзвинич. І маємо честь тепер захищати звання району на обласному етапі. Це відбудеться з 5 по 10 червня. У Чорткові
Чорткові завершився другий день змагань Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги України серед юнаків 2004 року народження. У фінал вийшли команди Дніпро, Київ-16. Участь у змаганнях бере 8 команд. Серед них учасники з Дніпра, Миколаєва, Одеси, Києва, Рівного і Чорткова. Коментує тренер чортківської команди «Кристал» Іван Плекан. В фінал вийшли команди Дніпро і Київ-16. За третє місце будуть грати Югбаскет Одеса з Києвом, Авангард Київ. Завтра завершується змагання, після фіналу буде нагородження переможців, буде визначений кращий гравець змагань, будуть обирати кращу п'ятірку чемпіонату. Дякую, що залишалися з нами. Це всі новини на сьогодні. Побачимось.